Починай. Над Вифлеємом зірка з'явилась, радісним, ясним, світлом розлилась. Правду звіщує світові всьому, радість цілому роду земському. Бо народився наш відкупитель, Син Божий, Бог наш, світу спаситель. Ангели Божі з неба злітають, Богові славу хором співають. Тож не сумуємо, браття, вже нині, зірка та сяє й нашій країні. Бог підвигне нас злих, а недолі. Вірмо і будьмо доброї волі.